вечора. Продовжуємо нашу гру. Будемо далі рятувати Танієля. А, то нам треба. Нам треба ось сюди, по-моєму. Ох, у тебе і хлама тут. А можна якось це скласти всі ці? Рюкзак. Сюди наскладати ерунди. Цього. Ні, це не треба. Більше, це не буде. Ми відкриваємо, тут у нас купа всякої гадості. Нормально. She was no fun. All I wanted was to play. I scared you! I saw it! Nobody beats me at hide and seek. Though shrouded in shadows, the child's resemblance to Thaniel is unmistakable. Will you play with me? I don't know anyone called that. Now play with me. Spoil sport. I'm not going back. I like it here. I've made a family for myself. I get to play all the time. Yes, I do. You can't make me. I don't want to play with you anymore. That little bastard. Where'd he go? Ага. Так. Астаріон. Тата лучше кінру. Відімкнути. Я не пам'ятаю, що тут. Коли противник привалює кидок протидії вашому закляттю або дії, страждає розумовою втома. Ага. Астаріон, у тебе що щас? А до речі, ми її вже використали цю штуку. А, ми можемо на 10. Це хорошо. Так, кільце. Це треба поміняти на як мінімум це. Так, а це ми що можемо зробити? У нас око є, яке все бачить.
ми закляттями не б'ємо. А що вони... Так, це треба, це треба, це треба. Ми будемо метати. А тут що нам треба? А давай щит поставимо. Щоб нас не били. Так, тут у нас. До речі, реагування. Питає. Запитувати. Запитувати. Не, запитувати. В принципі, це можна поставити. Угу. Defender of the people. Так, Віл, давай броню Агатіса на себе. Що у тебе? Город Хаттара є. Пітьма, мала ілюзія. До речі, ми прив'язали нашу зброю. Що там носиш? Посох? А, він? Все нормально. Вірю. Так, хроматична куля. Це... Так, хорошо. Це нам теж треба. Будемо валити кулею. Хорош. Так, а в чому різниця? Дія. Третя і перша, де наша? А, чарунки чаклуна у нас. Ага. А це просто чарунки. Давай. Так, ну все, погнали. Бэк. Так нехорошо. Ти ж нічого не боїшся, да? Вогняна, блискавкова, все тобі пофіг. Так, хорошо, у нас есть олійка. Зілля. Нам треба одна штука. Так, злоба, сліпа. А їх можна цікаво осліпити? Мабуть, їх не можна осліпити. Примара. Не вмерлий примара. Ну я ще хотів одну знайти зілля, як же воно називається? Не те. Не те. Не те. Открыть их не можна. Так, точність. Позбавляє ціль опору вогняній шкоді. Магічні здібності послабляє. А у нас десь ще була це точність. Угу.
Маю -1 дошку прицілюка, зробив кілька статури, отримаю заваду для перевірок сили гни. Ну таке собі. Давай гастрильну, ні, давай все. Хорошо, ну что у нас по шестерочке? Опер. Ну давай ще раз волоним. Я ж не думав, що воно так. Да. Так, що там Тінісерду поранили, да? Так, Тінісерда. Зроби одне хороше діло. Так, зроби. А що це за штука? Духовна сторожа. Що це за гадость? Давайте валить отсюда. Я трошки підлікуюся. Мене дуже сильно валять. Now this is my happy place. Place. Давай цього валанем. Сдохни, тварь. Так. Імунітет до повалень. 27 ти своїх прорубала. Хорошо. В принципі, ти більш нічого не можеш зробити. Стоїмо. Так, у нас есть раз. Два. Три. А, он, ничего себе, у нас все сдохнуть. Давай. А що ти зробила? Що таке аура підступного? Угу. Нічого себе. Ну слухай, давай відійдемо сюди. Блін, як ти так відходиш? Це капець. 19 цих, блін. Ах.
Так, що у тебе хороше є? Хорош. Вогняна шкода пройшла повністю. Нормас. Стоїм. Let me show you my favorite toy. Надо мені показувати свою іграшку. А ти що? Знов тварюки. Так. Це концентрація треба. А це теж... А, теж концентрація. Слухай, ну давай сюди станемо. Де ця була штука? Це концентрація не треба, ні? Ні. Хорош, хорош. Давайте сюди всі. А ти чо спиш? Карлак, що таке? Хто тебе в сон? Капець. Put him up. Easy out. Хорош. Stop it right now. Так, еще чуть-чуть. Battle favors the fearless. Так, ти давай лікуйся. І приблизно стань от сюди. Раз. Да далеко, да? Ладно. А як ти промазав? Що ти промазав? Хорошо. О, сейчас ты будешь стрибать, да? Угу. Так. Капец, 20-очку снял. А ты чё? Блин. Може я тебе просто... У тебе, до речі, концентрація ніяка нема. Вроді нема. Давай на всяк випадок перевіримо. А, от концентрація. Ні, це не концентрація. Нема нічого. Хорошо. Значить ми робимо все. Ах ти ж гад. Давай вип'ємо. Капець. Порти. Що у нас? Тебе не штовхнем, да? А ти чогось боїшся?
Ти теж нічого не променева і ти боїшся. Так, а хто у нас ходить? Карлах і Тінісер, да, давай. І я зайду сюди. Хорош. Хорош. Так, що у нас по атакам? Цікаво. Як цікаво. Карла. Так. Тепер я в спорах поспіху чи ні? У мене є там з поспіху? Так, а чому в мене нема стану? Що я провокую вже, а? Я сюди підійду. Давай я тебе валану. Ясно. Хорош. Есть променева? Нема. Ну і так зробимо. Приголомшення. А і доб'єм тебе? Ти що думав? Нічого в тебе нема, да? Так. Ти можеш сюди підійти в спори поспіху? О, хорош. Так, тепер ти можеш робити 2 кидка. Раз. 2. Так, дохли. Раз. 2. Задалеко, да? Ну що, давай. Там ще один був. Чувак. Окей. Погнали. Трошки підлікуємось. Ти задовбав спамить своєю фігньою, коротше. Чуєш ти? А ну зайди сюди. Хорош. Карлах. Слухай, а ти можеш просто постріляти, ні?
fucker. Так, хорош. Хорош, що у нас тут? О, все. No Круть. holding back. Ні, ми не будемо тебе стріляти. Може стрільнути. Watch and learn. Тоже получив 11, да? Ну ладно. Ну як ти задовбав уже? Що я пропускаю? А, все. Why couldn't you just leave me alone? Why can't I just stay here playing? I'm not leaving. You can't make me. He's nothing to me. He left me here all this time. I had to do everything for myself. Even when it was scary, even when I was alone. I didn't give up. But would he even want me back? I've changed. A lot. So I wouldn't have to make up friends to play with anymore. I'd have Буде someone справжній real. друг. I'd like that. And he would too, I think. All right, I'll do it. I want to do it. Bye. And thank you for playing with me. Wits and blades always sharp. Wanna dance? А чого ти переміщаєш його? Ти давай підбирай його. I'm so tired. How do people do this all day? Так, все, всіх убили. Все є. А що це світиться? Нічого. Ну що, зайдемо тепер. Кислота, стоп. Куди ми йдемо? Ми ж правильно йдемо, правильно? Правильно. Що тут у нас? Fallen members of the Emerald Enclave. Casualties in the war against Ketheric Thorn years past. Кинджал. Ржава зброя. Скелетик 4 гривеньки. Fallen druids of the Emerald Enclave. They died trying to stop Ketheric Thorn long ago. Keep your distance, darling. Oh, for a skeleton key. Вогне серце. Ну таке, не знаю, що воно таке. Де там якийсь сувій? Don't touch me. Go.
Знайдено перехід. We're close. Так, тепер нам треба сходити в табір. The Absolute. Its power is strong here. Де Халсен? The druid Halsin. 100 years of sickness almost ended, but there is one anchor, still holding the shadows in place. For the land to heal. Ketheric Thorm must die. І що ми маємо? Значить, ми все зробили, щоб зняти прокляття з цих земель. Останній степ. Значить, треба убити Кетріка Торма. Окей. Thaniel rests well. He's healing very rapidly, now that Oliver has returned to him. I knew I could put my faith in you. If only we had met... No more than my right hand can absorb my left. Oliver is helping Thaniel to recover. They both lie dormant, like trees awaiting spring. Once the curse is lifted, they can stand as one or as a pair. Whatever they wish, I hope they will remain as a pair. It will be good for them both to have a friend, once I'm gone. Still, I would like to return here someday. See Thaniel and Oliver again. In my meditations, or perhaps in person. Indeed, but we cannot yet say the same for you. I promised I would help you, and I intend to keep that promise. However, who knows what awaits us in the city and beyond, but we shall face whatever may come as staunch allies and unwavering friends. And I am glad to be at your side. I just hope an old bear can prove to be of some service to you. Don't mind if I do. Так, нова локація. Ой-ой-ой-ой-ой, хто це тут у нас? Зора. Playtime's over, pet. Ah, I love this time of year. The dickheads start popping up wherever you look. What do you want, Mizora? Drop the attitude and perk up your ears. You've got a new mission. Absolute's cult has gone and grabbed one of Zariel's assets. A devil. And a powerful one at that. They're locked up in the cult's fortress, Moonrise Towers. And you're getting him out. Will, your playmate's wasting precious time. Let's see about getting his priorities fixed. Clause Z, Section 13. Should promised soul refuse obeyance or neglect duty, the pact holder shall cast the promised into Avernus as a lemure. I'll make it simple. Will fails or refuses, and he turns to a thick blob of stink flesh and sinks to Avernus. Now, be a good boy and play fetch, pup. Mizora's words may be flippant, but they are tinged with desperation. She cannot afford for Will to fail this mission. This may be your best chance to negotiate Will out of his pact. Oh, and what? Your mind links with Will's, drawn in. What are you doing? Will relaxes, and your connection fades.
Interesting. Oh, why should I go letting my favorite pet off his leash? Так, історія. Давай історію почитаємо. Єсть. Чудово. You recall an old incantation from a children's story said to void a devil's contract. Abi diabole et nunquam redi. Давай цей. У нас ще перевага. Давай. Fine. I'll play your game. But I amend the pact once the mission's done, not before. Clause F, Section 9. Soulbinder shall bestow reward or favor only upon... Now, to Moon. Так, поговорим. З ким ми поговорим? З Карлах? God damn it! Why did it have... We're supposed to risk our necks to get one of her assets? What if it's a runaway like me? Or something far worse? I never forget what Will did. Not... But devils never lose. You know that, right? Sure, they'll give you a bit of tat here and there. But the house always wins. The more bullshit she pours, the more of it I'm forced to swallow. Mizora set me on fiends inside and outside the hells. Gods. She makes a mockery of everything the blade stands for. Such an asshole. Not a one. All that fail. And I made a mindless Mizora certainly plays for keeps anyway. And it means everything to me. I always knew what my future held. And I know I chose right. Thank you for sticking your neck out for me. I mean it. But I'm not going to celebrate till I'm actually free. I can feel Mizora scheming, plotting. She won't let me go without making a fuss. Trust me on that. Так, товариші. А ну, що That's таке? far enough. Спокійніше, Зоя Жоріна, спокійніше. His thoughts invade your own, probing for purchase. Your parasite purrs in recognition. Ah, one blessed like myself. What news, true soul? Right enough. You'll find Z'rell in the audience chamber, true sir. That's what I call an invitation. Let's find Zarel and get this caravan moving. Так, хлопчики, а що ви тут оце ходите? Якого вони левела? 8-го? 8-го. Від хвороби. Ну, у них есть паразиты. Так, а що на мені висить? Секунду. Це висить, свобода руху, сутінкові кроки. Угу, мне прямо одиничку добавили. А что мне добавило одиничку? Заклятием.
Коротше, у нас з закляттями плюс 2 у There can нас. be no doubt. This is the place. This is where we'll discover the Another secret true of the absolute. Welcome, true soul. Угу. Так, чувак, будемо торгувати. Що у нас по грошам? Понти. Flo didn't tell her. Now there's a name I'd hope never to hear again. What was Flo doing here? Didn't think to quiz her about her business. Florenta the Garotta. A Cambion I knew back in Avernus. She was the closest thing I had to a friend. That said, she would have choked the life out of me if I ever turned my back on her. The fact that she knows where I am, where I might be going, doesn't exactly delight me. Так, що їй треба Nothing would surprise me. Maybe she wants to live up to her name. I wouldn't have given her the time of day, but even I needed a laugh once in a while. What can I say? The bitch had good jokes. Enough chatter. Your friend gave me 3 soul coins, said I could sell them if I wanted. But if I kept them for you, she'd consider it a fate. Soul coins, huh? This could come in handy. Sure. For every coin you take, you've got to hear... There you have it. Flo came all this way just to try to make me feel like shit. Clever use of her time. Memorized a bunch of sad stories. Didn't need to. Your Flo did some devil woo-woo and stuck 'em in my head. Couldn't forget now if I wanted to. You want the coins or not? First coin's got the soul of a woman named Maveri. She was born to a cruel mother and a violent father and 3 evil brothers, all named Baldur. She never knew a day of love in all her life. When she was a girl of 15, she sold her soul to Tiamat in exchange for someone who would love her unconditionally. She got what she asked for. A fellow named Clint, destined to be her soulmate, struck by a cart and died a few moments after clapping eyes on our Maveri. Poor guy. The scud of her soul is yours. Thanks, I guess. This one has got the soul of a man named Frakes. Lived in a village near Neverwinter. Hit hard by the worst hunger in 1,000 years. Frakes called out for help. Prayed for his children to have meat to eat. Zariel answered. Made old Frakes grow flesh upon flesh after flesh. His wee ones had all the meat they could stomach. He should have known. Better to die 1,000 deaths than let Zariel into your life. Karlak's the one set to consume it. Last one's got the soul of a little boy named Ongir. 8 years old. He liked playing in the sun with his friends. That's all I know. That's all? That's all. Oh, and this slip of scratch. Well, thanks, Flo. Hearing a bunch of desperate horror has ruined my day, which I suppose was the point. You got 3 soul coins out of the bargain, didn't you? I'd quit whinging if I were you. I did my part. That means our business is done. Unless you've got actual gold to hand. Так, в тебе слабенькі товари. Ну, слухай, цьому можна купити. Better hope you can. Так, почекай. View. If you have coin, then show it. I do not peddle. The Absolute needs warriors for her crusade. But I see only... Prove it! Who's singing your name?
Так, у нас спеціалізація є. Переконливість. Давай переконаємо його. Та йолки-палки. Кинути ще раз. Єсть. Magic with a bite, eh? Want anything from my stash? You pay less than the rest. Так, в тебе щось ще з'явилося, да? Дуелянт. Щит. 1400 коштував 2000. Нормальна скидка. До кінків. Так. Непогана кепка. Алебарда. Ініціатива, переваги для перевірки відчуття. Дворучне. Глибокий поріз. Атаку з перевагою. Малий арбалет. Так, це ми бачили, що у нього там півлати, шкіряний обладунок. Давай продамо все. Так, що ми ще можемо продати? Карлах, ти щось можемо продати? Семь монеток. До речі. Так ось це олива з губи. Так, рукавиці ще раз. Ну, таке собі. Кинджал, сулиця. Ну, оце можна взяти. Корону можна взяти, да? Щит непоганий, 1422. Ну, давай ще походимо. Попитаємо тут. A new face come to bask in the... Of course. Just before some godless lunatic purged the place of every innocent soul. A pity neither of us saw what happened. The guilty ear hears blame in every breath. But you're among friends here, Trousseau. Look around. Quite a god to bring them all together. And quite a fool who draw their ire. Hmm? I'm not the one putting on an act, Trousseau. Spend enough time in this place and... But look at me, preaching. And when I'm only here to serve.
Anything to trade? Поторгуємо. True soul? Так, у тебе куча є всяких стріл. Соточка. Що так дорого? Скажи мені. Чого так дорого? Це хороша штука. Пем-пем. Стримати чудовисько. 800. Фу. Нас цікавить магічне. Так, давай подивимося. У тебе алібарда повинна бути хороша. Де алібарда? Оце алібарда. Страховиська не то. Оце вона. Але у нас нема грошей. Ладно, пішли далі. Так. Це на скляну пушку. Штуку. Меч справедливості ми її продали, да. Кольчуга. Фігня, шляпка. Що за капелюх? О! Класна штука. Що у нас у цієї? Слухай, ну нам надо купить для Астаріона. Кепка хороша, хороша кепка. Палиця золотого драконятка. І цей арбалет класний. Малий арбалет. Супер. Можна замість лука поставити. Ну, хоча... Це єдиний арбалет, який дає силову шкоду. А це круто. Так, а це що у нас? Повний модифікатор спритності. Це більш для мага якогось бойового. Так, ну у нас орієнтир. Так, що у нас? Громова шкода. Вона стає контуженою. Відгомін. Це фігня. Це тільки за довгий відпочинок. Рукавички. Носій отримує +1 до атаки і +2 забійної шкоди. А у нас що? А у нас для кидання є така штука. Ну, ми можемо міняти ці рукавиці у Карлах на кидання і на цей. Перед боями. Давай кепку купимо. Кепка тобі теж підійде, звичайно, ну у тебе прикольна штука. Так, що ми значить, треба взяти арбалет. Арбалет взяти, у тебе що стоїть? У тебе короткий лук, ну у тебе лук прикольний. У тебе лук банши.
Можна тінісердя взяти. Кепку візьмем, давай, і візьмем рукавички, ні? Ні, давай все-таки на глефу накопам, поки кепку візьмем. An honor, Trousseau. Так. Дай кепку. These are our allies, Erna. I'll handle the diplomacy. You just keep looking pretty. Астаріон. Тебе що за рукавиці? Щас автоматон. Рукавиці стрільби, рукавиці злодійства. Давай цю кепку собі поставимо тебе. Так, де наша кепка? Біц. Так, і ще щось ми можемо поміняти тут. We are each of us threads in her design, even those we once called monsters. Хмара туману. Ну и так, шлем менять. Раз. Два. Хорошо, пошли. Что у нас тут? Тут можна щось украсти? Можна. Тут ми зараз так поназбируємо золота трошки. For a moment, you do hear it. Flesh sliding on stone. Like a living being extending through the... Pig! In walls above! Maybe. Loudest near kitchen. You find meat? You... Так, тут у нас що? Можна сюди залізти, тільки я не знаю, що нам туди залазить. А хто у нас говорить з тваринками? О, до речі, давай цього дружка призвемо. Стоять. Так, що у нас тут? З тваринками хтось може говорити? Ніхто не може говорити з тваринками? Погано. Може ти можеш говорити з тваринками? Ти вогник якийсь можеш робити? Магічний залп. Так, я б не хотів. Тінісерда, може ти можеш говорити з тваринкою? Ну, у тебе зілля, у тебе зілля. У нас у всіх зілля. Someone there? The feline eyes, murder. Glorious murder. The cat ignores you, but her eyes straight. The message is clear. Stay if you... А де тут лаз? А, все. А ти можеш туди залізти, дрібку? А ти не можеш сюди залізти? А, ясно. Keep a blade close. Так, тут у нас що?
О, Just a pinch of. Is this hallucinogenic? Aradж Облодra, trader. Should you be interested, I have a particular offer I'd like to make. Put plainly, I'd like your blood. With one drop, I can brew a rather potent potion for you. Research, You realize why the name rings familiar? House Облодра was purged a century ago by an alliance of rival drow houses. Among the many crimes tallied against them, their reckless experimentation with blessed by the absolute, but not blinded by... The beings you speak of have no use for gods. And yet here we stand in a church of their make... Unless they are not the makers, but simply the means. Wouldn't that... So let me adjust my offer. Your blood and your silence. In exchange for the potions I mention, and a tidy pile of gold besides. No idea, but it will be unique. We can learn exactly what that means together, Just a little prick, a little pain for a lot of gold. так, а скільки нам золота дають, цікаво? And if I may, would you have ever since I was a young girl, I have dreamt of being bitten by a vampire. And now here I stand before one. Ну, якщо укусим, отримаємо зілля, плюс 2 до сили назавжди. A potion of legendary power that forever increases the strength of the one who consumes it. It's not for sale, but it's yours if you bite me. To feel your life's blood slipping away, to dance on... Давай укусимо її. Incredible. Incredible. As her blood seeps between your lips, you realize something's off. Her blood is rancid, Так не tainted пий by її. unnatural Просто experiments. укуси, що ти. Oh, hells. Not to your taste. I feel exquisite, though. So here's my part of the bargain. I hope you find it as satisfying as I found this. It was everything I imagined, and then more. I'll be able to put this to good use. Так, і що ми отримали? Ми отримали назавжди цей, і це що у нас? На 10 метрів до довгого відпочинку. Прикольна штука. Що таке жар? Так, а що у нас по силі? Now that would be a prize sample. Так. What's У cooking? кого із нас сила? Ну, цю сила ясно. Цю сила 8. Можна цій зробити 15 сил. Чи, ну нехай поки у нас побуде. Давай, порти йди. Aradж Тобі дасть. Облодra. Should you be interested, I have a particular offer I'd like to... With one drop, I can brew a rather potent potion for you. The rest, I keep for myself. Wow. Just a little pain. There we are. All of your very best... Так, тобі що дали?
на всіх навичках спеціалізація. Ну, чо так? Так. А скільки нам золота дають? 1500 уже. О, так ми таким 1512 запам'ятали, да? Давай подивимося скільки. Aradж, should you be interested, I have a with one drop, I can brew a rather potent potion for you. The rest, no idea. We can learn exactly what that means together. Just a little pain. There we are. All of your very... 1000, та по 200 гривень, ну ми вже зараз заробимо на алебарду. Так, а що вона дала нам? Нічого не читай там. The reaction failed. Perhaps I can pawn it off as a luck potion. Після споживання. Нехило. Так, Карлах, давай. Aradj, should you be interested, I have a... With one drop, I can brew a rather potent... A little... There we are. The Chosen's blood. Now that would be a pride. Welcome back, true soul. You've come in the spirit of trade, I hope. Програмова шкода. Нічого так. Міткою мисливця, якщо позначить певним ударом. Так. А це класна штука для Карлах. Кільце антипараліча, круть. Так, надає перевагу для китків атаки. І це класна штука. Чоботи. Магічний заряд. Що таке магічний заряд? Плюс 2 шкоди закляттям. Хорошо. Всякі... Це що таке? Граната є. Граната непогана штука. Стоп. А ми з тобою поговорили, а ти щось міняєш. А у тебе скидка скільки буде? Мінус 19, мало. Так. Ну, плащик треба купити буде. Давайте сюди сходимо. Це що таке тут? Так. Зараз ми все продамо. І купимо алебарду. Так. Секундочку.
вода на продаж, потат на продаж, на продаж. Подумічка. А, що ти ходиш? Окей. Трошки насобирали. Теж всякої гадості є. Ясно. Так, давай поговоримо з цими. A moment, Trusa. You use a spoon to stir the soup, Barnabas. Forget the axe, my darling. Now, how can I help you? I've shown Barnabas a kinder way. A kinder name. That is the gift the Absolute gave me when I stood before her. To rewrite the lives of her faithful. Make them believe there's something better. She gathers many threads for her design. Barnabas, sweetie, what would you like him to do? The prayer, I think. You feel her will surge outwards and envelop the creature, inexorable as the tide. No, Barnabas! We talked about this. The weight of the assault drives the... You'll do well when you meet the Absolute, I think. You ascend the tower as a truth if you return at all. The Absolute is giving you a second chance, love. Don't waste it. Так, можна з ними побитися. Ну, не знаю, не знаю. Так, це ми вийшли от сюди. Нам сюди не треба. Так, продаем. Давай. Так, харе кидать. The Absolute's war drums beat loud in your chest. How may I serve? Slaughter. Ever at your service. Так, 2000. Магічне. Берем
Берем алебарду. Дякую. Тепер ідемо. Too damn friendly, you ask me. God's fearing folk ought to be more fearful. Why not join this absolute? See what all the fuss is about. Покласти. Monster I know, thanks. Так. Тепер беремо алебарду. Запам'ятали, що у нас щит і довбня. Так, де вона? Що ми будемо? Кислотна, холодова, вогняна, блискавкова, громова. Так, ну давай. Давай. Холодову ще візьмемо. Чи блискавкову. Так, назад все поставимо. Дупня. Щит. Brothers, sister, Лук. pray with me while we wait. I'm not worthy. I never learned the words. Yes, you did. She gives them to Так, тут у нас тюрма. А тут у нас що? Ага, тут ми були, ясно. О, Мінтара жива, прикольно. General, you saw my reports. You know it's not my fault. The facts suggest otherwise. You were ordered to retrieve the artifact. You failed to do so. If I had been given Перший раз я її рятував. instead of goblin trash. Oi! What? You scrag! Enough! A blast of mental energy washes over you, filling the room. Your tadpole squirms, urging you to obey. Let me make sure I understand this. You're claiming that General Thorm gave you the wrong soldiers. Yes. No! You blame the Absolute's chosen for your failure. Of course it is not the General's fault. Whose then? Так. Так. Ну, давай оце візьмемо. Ну, що ж таке? Надо перекинуть, почекай. Єсть. Zarel's mind is a steel trap, but you cautiously ease your way in. You just need to shift her focus a little. Це перший раз таке проходжу. I'm being unkind. Anyone might have struggled with such imperfect tools. Goblins are prone to failure. Yes. It's the goblins' fault. They failed you, General. Not me. General? Take Minthara below. Someone will have to consider her fate. No! Please! Mercy! Please! Bye-bye, princess. And the goblins, General? You, true soul. You have seen what these creatures are capable of. You know I'm loyal! Enough! True soul, tell the General how the goblins served our cause. Так, вони вірні солдати. Ні, ну нападать цікаво. Надо. See?
Faith without action is anemic. We are too close to the ending and the new beginning. I can coddle failure no longer. Kill them, quickly. What? No! You creaking old bag of shit! О-о. Не так сталося, як гадалося. I'm so sorry, my lord. She's an unbeliever outside my control. Try again. Так. Ти голову не відрубав. Слабовато. Dispose of the rest as you see fit. Or better yet, put that true soul to use. You have far more important matters to attend to. Or have you forgotten? Of course not, my lord. Thank you. You heard the general. The goblins are yours. Deal with them however you wish. Do. Have fun. Here in the seat of the Absolute's power, your authority over them is complete. They will obey any command. Report to me upstairs when you're done. Please! You gotta help me! For old time's sake! Oh, praise the Absolute! And praise her, true soul! You did the right thing. I'm sure those nasties deserved a bollocking, but we're the seat of the Absolute's power. Так, Occupied що by нам a Заріель general that хоче cannot be сказати? killed. But his followers Так, are flesh треба and blood. врятувати Мінтару. They must learn what fuels his power. Так, і нам ще треба... А, до речі. А ми так і не сходили, да? Так, це ясно. Герцог, Улбрейн. Що у нас по прокачці? Коли у нас там 8 рівень? 3900, ого. Так, грошей у нас нема, нічого у нас нема. Тут що у нас? Тут у нас ця торгівка, ага, все, ясно. Так, а що у нас світиться на карті? Заріель. Ну, пішли сходимо до цієї Заріель. Де б вона там не була. Так. А я пізнаю цю штуку, ми тут билися. General Thorm's prayers and preparations must not be disturbed. Even you, Disciple Z'rell? Everyone. Keep watch and ensure that nobody passes. Excellent timing, true soul.
Що хочеш? The goblins. Tell me how they suffered. No. Better yet. Show me. Her mind enters yours abruptly, flickering across your memories in a blaze of excitement. She sees the goblins walking free, and a burning rage fans across. Explain yourself. Так. Ну, давай це. 30-очка. Very Краса. pragmatic, but very boring. Буває Let's see if таке. there's anything interesting in this. She parts the folds of your mind again, touching your wants, and every emotion soaks into her mind's palette. But there is purpose to her exploration. She is searching for proof of your faith. Обманем її. There's a tremor of shared ecstasy as she finds a mirror to her own desire. Perfect. You crave what all. I have already been blessed to stand in her presence. She gave me everything I wanted. By serving General Thorm. That's it. Play along. The closer you can get to the General, the closer you'll be to the answers you seek. There is a relic that General Thorm requires. He sent his most trusted advisor, disciple Balthazar, to retrieve it. The relic is beneath the Thorm family mausoleum. That is where you will find Balthazar. But we have lost contact with him. Go there, aid Balthazar if you can, and bring the relic home. It is something that General Thorm desires, and that he has ordered. She's suddenly nervous, on edge. Talking about the relic makes her anxious. Та ну ладно. Давай ще раз кинем. I am in awe of the power the relic must hold to be of such importance. General Thorm will not leave Moonrise without it. Fine. Talk to the bugbear quartermaster. Tell him death would not silence Balthazar for long. But dead or whatever has become of him, it is the relic that... And I accompanied him. It was destroyed shortly after he left Hardly a surprise. We're protected. The shadows around the mausoleum. Take one from Balthazar's chambers. But don't pry. The last person who snooped into his secret... А як нам попасти до Бальтазара? Може скажеш? Так, а ми тут щось можемо украсти? О, хорош. Хорош. Так, книжечки, давай почитаємо, що тут нічого нема. Тут щось є. Пейзаж давай підібрати. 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 Все сюди. Зараз підемо продамо. Думаємо бабулети. Так, тут що у нас? Так, тут у нас щось є. У нас +1. А, мені можна пройти туди, да? Круть.
So why are you here instead of out there? А, тут нічого красти не можна, да? Давайте я вийду. Так, давай закриємо. Не глазить. Another gift disc. If it's anything to do with this Orpheus, Lae'zel will want to know. Читати. А чого я не можу читати? У мене ж була така штука. Так. Блін, а я тут не пам'ятаю, що треба взяти. Це у нас вже є. Так. Гальванічні допити, затхлі. Нам, по-моєму, ця штука треба. Давайте ще пошукаємо тут що-небудь. Так. Це нам нафіг не надо. Це можна взяти. Давай заберем. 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 Нутрощі. Серце. Так, тут що пишуть? Сюди. Так, що тут лежить? Місячний ліхтар. Забрать. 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 Новый стил забрать. Так, тут что у нас? Где наши рукавички? Перстень. И рукавички. Так, плащ. Хорош. Пахощи. Почитать. Не можешь взять?
30-ка, нічого себе. Там ми відкриємо коли-небудь чи ні? У нас же куча всяких примочок. Ну ты даешь. Давай. Плюс 4 есть. Нарешті. Так, що у нас тут? Можна побродить, полазить. Знов 30-ка, ти задовбав. У нас є сувій, який відмикає це все. Так, де у нас там тип? Двері вимірів. У Гейла, по-моєму, є, ні? Якщо ми розпаримо. Будеш гореть? Будеш. Так, ну нам по-любому тут Гейл треба. Але будемо закруглятися, мабуть, на сьогодні. Труп. Давайте ще труп обшукаємо. Так, все. Чудово. Закругляємося. Йдемо в табір. Perhaps we should consider helping Minthara. She may be a useful person to owe us a favor. These lands may not be under the thrall of Lady Shah. No matter. She wishes for Ketheric Thorn to be punished. Her he's trouble. Worse, he's a traitor. Whatever loyalty he had towards Lady Shah is long gone. It would please her great... Very serious of you. But go ahead. I won't pretend that I don't know what you mean. Give me some time. If I can figure out whatever it is that I need to... Greeting. Once again, your mind opens to like... More writings on Orpheus, the so-called Prince of the Comet. The Prince... So it was that we were free from Geich shackles. Gith traveled to the Hells to broker help for her people. Her cause, lies. Gith made no such proclamation. But Gith had nurtured a son, Orpheus. Orpheus rallied Gith's honor guard and declared the disregard this drivel. Gith declared Vlaakith quit. Once again, your mind opens to Lae'zel. More writings on Orpheus. Good. Mark my word. You might as well ask me to gouge out, consume all the gate tadpoles you wish. I'm not so craven. No, come on. Давай ще раз кинем. Та ёлки-палки. Ну давай ще раз. Так, і останній раз давай. Та ёлки-палки. Ну давай крайній. Нічого у нас не вийшло, да? And when the tadpole has stretched, it won't hear my script. My faith in Vlaakith will guide me, and my own might will sustain me. I sought to reach a Githyanki creche and be rid of these. I'm going to find my people. You consider your options.
knowing that should Lae'zel depart alone for the crash, she could fall to the curse. Блин, її надо залякати. You would how unusual. You bared your teeth and very well. Let's see what this Неси. Угу, хорошо, могла нас покинуть, да? In my years as the Blade, I've witnessed, but Thorm, he is made. And lest we forget, we've a devil to rescue. 2 missions. Not in a mere prison cell, certainly. The deeper we dig, the closer we get. Так, Карлах. Oh, hi. Здорово. You really did it. Well, and yet... Hope you don't expect me to follow your lead in this. Do they? I'm not sure either of us can say one way or the other. We don't know what the costs might be. Just good. And you know... Ну, як хочеш. I swear, I can already feel a change in the air. Єйл. Go ahead. I'm listening. I'd be delighted. Though, someone else will need to watch the cook pot, of course. Wonderful. Lead on, then. Так, Єйла, давай подивимося, у тебе є двері відмикачка. I applaud your taste. І у нас нема грошей, да? Клас. Ну, давай це вивчимо. Хай буде у тебе. Так, з ким ми ще не поговорили? З кимось не поговорили, да? З Тіні Сердой з цією поговорили, з цими поговорили. Ну все, дякую за перегляд.